Дві пасажирки загинули, водій престижної іномарки в лікарні. Такі наслідки нічного жахіття у Дніпрі. Аварія, в якій 31-річний кермувальник «Альфа-Ромео» злетів з дороги та врізався в огорожу, сталася на набережній Заводській. Від потужного удару дружина призвідника ДТП та її подруга вилетіли з салону. Одна з жінок померла миттєво, серце іншої зупинилося дорогою в лікарню. За попередніми висновками, легковик мчав зі швидкістю понад 150 кілометрів на годину. Поліцейські опитали водія, він в контактному стані. Сьогодні якраз буде вирішуватись питання щодо вручення йому підозри у вчиненні даного кримінального злочину та у обранні міри запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 7 до 12 років.